Привіт всім моїм підписникам та гостям каналу. Я знаю, що багато моїх підписників хочуть навчитися вишивати на машинці. Для них це є мрія. І вони мені про це пишуть. В даному майстер-класі я вам покажу, як зробити кілька кроків до здійснення цієї мрії. Ось так на машинці я вишиваю рослинні орнаменти, оздоблюю жіночі, чоловічі, дитячі, сорочки, сукні. Взагалі навчитися вишивати на машинці абсолютно не складно. Просто потрібно знати і вміти декілька основних кроків. Це я все вам розкажу та покажу в своєму новому майстер-класі.
Перед тим, як навчитися вишивати на машинці, ми повинні переобладнати машинку, котра колись нас вишивала. А зараз ми знімаємо лапку та на робочій платформі машині відкручуємо гвинтики, знімаємо рейки. Рейка переміщує тканину, коли ви шиєте. А для машинної вишивки переміщувати тканину будуть п'яльця, тому рейка знімається. Нажимаємо ногами на педаль та запускаємо рух машинки. Звертаємо увагу, щоб маховик, лапка та голка працювали в одному режимі. Тобто голка ваша рухалася на рахунок раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. При цьому маховик рухався в одну певну сторону. І рахуєте раз, два, раз, два. Рахувати потрібно обов'язково для того, щоб навчитися вишивати на машинці. Дану вправу ви будете виконувати кілька днів. З кожним разом у вас буде виходити краще та краще. Коли у вас буде виходити рух голки на рахунок раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, тоді беремо в руки п'яльця. Наші п'яльця складаються з двох кільців. Одне кільце велике, друге менше. Велике п'яльце підкладаємо під тканину. Зверху накладаємо маленьке п'яльця. Закручуємо п'яльця та натягуємо тканину по нитці основі з двох сторін. Далі натягуємо по нитці утка з двох сторін. Тоді рівномірно по косих нитках тканини. П'яльця потрібно натягнути так, щоб тканина була натягнута як барабанчик, щоб коли ми будемо хлопати по тканині, ми відчували цей звук барабана. Якщо в нас не буде цього барабанчика, тоді голка з верхньою ниткою не буде витягувати нижню нитку. І ви будете думати, що у вас не виходить вишивати, а це буде неправильно. Коли добре-добре натягнете тканину, тоді буде переплетення двох ниток, верхньої та нижньої, і в нас утвориться стібок. А стібок – це і є прокол голки в двох місцях. Підкладаємо п'яльця під голку та розпочинаємо другий крок. Голкою так само рухатися на рахунок раз, два, раз, два, раз, два. Тільки руки починають водити п'яльця вперед та назад по прямій лінії. І наші очі знову привикають. Коли ми виконали другий крок, вже голка в нас іде рівномірно, а п'яльця ми навчились рухати вперед та назад, тоді починаємо руками рухати п'яльця вправо та вліво. Раз, два, раз, два, раз, два. Вивчили цей крок? Накреслили дві лінії. Одну тоненьку і по цій тоненькій лінії проколюємо голкою. Знову руками вводимо п'яльця. Змогли по лінії попадати голкою, тоді починаємо рухатися по двох лініях по прямій. А далі знов по зігзагу. Право-вліво, право-вліво, право-вліво. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Не забуваємося рахувати. Рахувати ви повинні обов'язково. Якщо не будете рахувати, вишивати не вийде. Це обов'язково потрібно на це звертати увагу. Навчилися по прямих лініях голкою проколювати тканину? Накресліть кружочки. Та по кружочках вже проколюйте голкою. Голка рухається в одному напрямку, вертикально, на рахунок раз-два, а п'яльцями ви вводите
вправо, вліво. На рахунок раз-два. Або вперед, або назад п'яльця водимо. Коли ви вже вивчили цей крок, тоді тільки заправляйте машинку, тобто заправляєте голку та заправляєте нитки в шпульку та шпульний ковпачок. І нитками пробуйте. Але якщо ви не навчилися без ниток вишивати і рахувати раз-два, тоді не переходьте до кроку з нитками, тому що у вас просто запутається верхня та нижня нитки. Прокладаємо машинну строчку по прямій лінії, п'яльця вводимо. Та прокладаємо 2 машинних строчки, а тоді зашиваємо. Це виходить техніка валик без нитки прокладки або широка гладь. Голкою проколюємо праву сторону лінії, проколюємо голкою ліву сторону лінії і рахуємо раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Обов'язково звертаємо увагу, що ричаг, який піднімає та опускає лапку ми зняли, але ричаг повинен обов'язково бути опущений, тобто положення лапки внизу. Це впливає на якість строчки. Коли ви вже навчились нитками вишивати пряму лінію, зашивати 2 прямі лінії, тоді переходимо на кружочки. Прокладаємо машинну строчку по контурах кружка. Вийшло, тоді вишиваємо 2 кружка. Прокладаємо машинну строчку по 2 контурах кружка. І починаємо зашивати так, як і пряму лінію. Вправо-вліво, вправо-вліво. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тільки рахуйте обов'язково. Це є саме головне. Хоча говорять, що машинна вишивка, насправді це є сама звичайна ручна машинна вишивка, тому що голка рухається в одному положенні вверх-вниз, вверх-вниз, а руки рухають п'яльця в залежності, який орнамент ми хочемо вишити. Тобто це начебто і машинна вишивка, але рухають руки цю вишивку. Ну, звичайно, за допомогою машинки. Ось такі перші кроки у вас повинні вийти. Якщо ви кожен день будете потрішечки сідати за машинку і виконувати оці основні кроки, основні вправи, це є фундамент, щоб навчитися вишивати на машинці.
Коли ви прикладете трішки свого терпіння та уваги, ви обов'язково навчитеся вишивати на машинці і ваша мрія здійсниться. А я вам цьому допоможу. В подальших майстер-класах я вам буду детальніше розповідати про мишину вишивку та показувати, як вишиваються сукні, жіночі, чоловічі, скатертини, детально розповідати про техніки. Якщо вам подобається, підписуйтеся на мій канал.